Поки що все як в класичних новозеландських треках. Йдемо по автобану, мостики через струмочки, співають пташки, ну і травлять щурів чи ще чогось. Яке заховане яєчко, типу яєчко. І сьогодні 21 грудня. А народився я в першій ночі. Зараз мені ще 59, а от на тій стороні моста вже буде 60. Хто би то міг подумати, що 60-ку я зустріну на кеплер-треку. В Новій Зеландії, чорт іде. По мостику. Йдемо 2,5 години. Перший раз побачив через ліс якийсь краєвид. Якщо нарахувати бухти, де було 2 туалета, то це перший краєвид. Скеля. А він мене кусати хоче за палець. Попугай. Їж. Я тобі не можу додати хліба. Ні. Вийшла на відкрите. До рефюжі 45 хвилин. Полетів вертоліт. Ми не дійшли до рефюжі приблизно 1 кілометр. Сенс не було йти жодного, нічого там цікавого немає. Взагалі мені дивно, як люди спокушаються ходити Great Walks. Що цікавого? Набагато цікавіші є альтернативні рути. Ми доходимо зараз до початку лісу, робимо перекус і йдемо вниз. Вон туди, Піанау. Ми прощаємося з останнім кемпінгом. Нам ще 1,5 години піляти до машини. Проходимо дамбу. Починає крапотіти дощ. Завтра ми маємо піти вон туди на ті сніги. Яка приємна табличка. Карпарк 2 хвилини.